У залі засідань підприємці області готуються до першого зібрання інвестиційної ради. За круглим столом вони говоритимуть про співпрацю з обласною владою, аби разом покращити життя в регіоні. Мають амбітні плани щодо усіх галузей від IT-технологій до сільського господарства. З одного боку, це нові проекти, це проекти з державою, з іншого боку, це залучення інвестицій саме в галузі економіки, які сьогодні працюють, які сьогодні створюють реальний сектор економіки. Голова облдержадміністрації представив декілька напрямків роботи з бізнесменами. І кожен член ради може обрати для себе той, який найбільше до смаку. Ми зі своєї сторони хочемо внести свою частину в плані інвестицій в IT-індустрію. Потому что эта индустрия на сегодня представлена в Днепре большим количеством компаний, большим количеством IT-специалистов, и на сегодня это 3% ВРП нашей области. Одним словом, влада шукає гроші для виробництва, розробки технологій та екологічних проєктів на місцях. Підприємці підтримують такий формат співпраці, але й нагадують про проблеми. Плани эти все хорошие, все хорошо, IT я полностью за. Но ситуация такая, к сожалению, иногда бывает, что вот в связи с теми проблемами, которые возникают, ну не только в нашей области, в стране, вот, например, там, с такой болезнью, как африканская чума, мы можем остаться вообще без производства свинины и сала. Інвестиційна рада має стати інструментом залучення і захисту інвестицій. А задача влади – не заважати, а сприяти підприємцям. Це, власне, велика сила і великий інтелектуальний ресурс, який нам допоможе, я дуже сподіваюся, побудувати нову область з оновленими виробництвами, з оновленими екологічними підходами до створення нових підприємств. Нова інвестиційна рада збиратиметься щонайменше один раз на півріччя. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».